Від ранку мотоциклісти збираються біля табору «Дахнівська Січ», реєструються та в'їжджають на територію. Байкер Володимир Редька на прізвисько «Дикий Джо» на фестиваль приїхав разом із дружиною. Кажуть, захід відвідують вперше. Дуже приємно, і здивовані, і зустріли багато однодумців, друзів. Ми завжди родиною їздимо, цей раз без дітей, а взагалі-то їздимо ще з дітьми. Тільки дружина на машині, а я на мотоциклі. У нас у кожного свої інтереси. У нього мотоспорт, у мене автоспорт. І ми якось поєднуємо. Він зі мною, а я з ним. На вході до території гостей пригощають. Ви вже раз п'ятий приходите і питаєте, налити чи не налити. А сьомий, так, от бачите. Рахуй краще. Приємно, душевно зустрічають з пивом, з чарочкою. Показатки. Ім'я ваше як? Іванич, мене ж байкер як нарікли, навіщо вам машина, це ім'я? Костянтин Прокопенко до Черкас із Одеси приїхав на мотоциклі 1961 року випуску. Розповідає, цей транспортний засіб попередньо реставрували в майстерні. Цей мотоцикл – це власність клубу «Моторлайф Одеса». Це хлопці, у них ретро-майстерня, також називається «Моторлайф». Вони займаються переобладнанням старовинних мотоциклів. В цей мотоцикл вкладена вся душа, тобто всі деталі, мотор повністю, це все перебрано руками, зроблено своїми руками. Десятирічний Дмитро Зайдер сюди приїхав із Києва разом із татом. У фестивалі бере участь на скутері. Я з фестів збирав наклейки, музику поставив, і флаг замовили. Я дуже люблю свою конячку. Він у мене дуже хороший і акуратний. Хлопець тут також вперше. Адреналін, відповідальність, і вітер в обличчя. Байкери розташовуються на території табору, припарковують свої байки та розгортають намети. Зараз займаємось облаштуванням палаточного містечка, так сказати. Приїхали з міста Броварів. Дуже подобається, файний настрій. Цьогоріч у Дахнівській Січі очікують 5 тисяч байкерів, розповідає організатор фестивалю Юрій Перкін. Мотоциклісти із-за кордону приїдуть завтра. Білорусія підтвердила, будуть їхати, Німеччина буде, тяжко виїхати друзям з Балканів. Дуже хотіли в нас гості, полякам тяжко виїхати. Два дні у нас повноцінної конкурсної програми і виступи різноманітних популярних українських, так і в своїх кругах музичних гуртів. Ось. Також присутні різні цікаві локації, як ви бачите. Це і Волинщики, і реконструкція середньовікових боїв, це буде реслінг-арена в нас присутня. Фестиваль триватиме протягом 3 днів до 2 серпня. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.